Сьогодні у нашій церкві буде відбуватися ще одна подія, знакова подія, знаменна подія, адже сьогодні на нашій конференції ми з вами станемо свідками священодійства. І хоча я щойно попросив вас присісти, я буквально за декілька митей попрошу вас підвестися перед Господом в глибокій пошані, адже ми будемо разом перед Богом знаменувати і дякувати за те, що в Церкві Христовій на служіння стають нові прекрасні служителі. Сьогодні в сан деякона будуть рукопокладатися Савочка Давид Пилипович, Копилов Андрій Володимирович, в сан пастора Жаворонков Сергій Валерійович і Бальчус Давид Васильович. І я прошу відкрити центральні двері, і щоб ми могли встати перед Богом і вшанувати Господа, віддавши йому славу. А служителів прошу проходити, хай ім'я Господнє буде благословеним. Давайте ми Богу віддамо славу, Він достойний, Він великий, Він сильний. І ми звершимо молитву за це священодійство. Благослови нас, Господь, і сьогодні хай тобі, як Господу Господствуючих, як главі церкви, буде слава. І хай сьогодні через це священодійство вся честь і хвала за тих людей, яких ти піднімаєш і поставляєш на служіння, буде тобі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми звернемося з коротким словом настанови до наших братів, до наших служителів. І текст Слова Божого, з яким я хотів би сьогодні звернутися і висловити кілька порад, побажань, це місце Слова Божого із послання до римлян 15 розділу 14 вірша. Апостол Павло говорить: «Певний я, мої брати». Я хочу сказати сьогодні вам: «Певний я, мої брати». «Певний я, мої брати, за вас, що ви сповнені доброти, сповнені всякого знання, і можете інших навчати». Російський переклад каже: «І сам я уверен о вас, братія мої, що ви полны благості, і сповнені всякого познання, і можете наставляти друг друга». Ви знаєте, коли я розмірковував над цим словом, я звернув увагу, що в російському перекладі, в українському, стоїть «всякого знання» або «всякого познання». Ви наповнені всяким знанням, всяким пізнанням. І я раптом, задумавшись над цим, зрозумів, що в Бога є різне пізнання, що в Бога є різне пізнання, в якому нам потрібно, як служителям, розвиватись. Тож дозвольте сьогодні буквально кілька напрямків в ваше благословіння, в настанову для вас сказати. Перш за все, я вірю в те, що служителя, пастори, ті, хто служить людям, вони повинні пізнавати самих себе. Пастор має знати, хто є він сам. Знаєте, ми не так часто про це говоримо, але я хотів би, щоб ми зауважили для себе цей важливий момент. Ми всі різні. От навіть ви зараз стоїте на сцені, ви всі різні. Вам різна кількість років, у вас різний досвід, ви походите з різних сімей, у вас навіть служіння зараз, які ви несете, різні. Хтось пастор помісної церкви, хтось пастор регіону, хтось пастор району, різний вік овець, яким ви служите. Ви маєте абсолютно різний сьогодні перед Богом свій індивідуальний підхід. І Господь дивиться сьогодні на вас, як на окремих людей, як на окремих, благословених, унікальних служителів. Тому, дорогі мої, я хотів би вам сказати, найбільша дурниця, вибачте, найбільша глупість, яку ви можете зробити в своєму житті, це почати порівнювати себе з іншими. Ви тільки програєте, коли почнете порівнювати себе з тим, хто справа, з тим, хто зліва. Чому? Тому що Бог запланував для вас бути саме тим, хто ви є. Знаєте, колись Ейнштейн сказав, що якщо рибу оцінювати по тому, як вона буде лазити по деревам, то риба завжди буде відчувати себе невдахою. Тому що вона створена плавати. Бог створив вас тими, хто ви є. І я хотів би сьогодні побажати вам, пізнавайте разом з Господом самих себе. Хто ви? Який він дав вам досвід? Який він дав вам характер? Які він дав вам дари і таланти? Ви знаєте, дуже часто в нас є ті дари і таланти, які ми
просто не знаємо, що вони в нас є. Буквально недавно я читав про історію такої сильної економічно сьогодні країни, як Норвегія, і мене здивувало, що вони порівняно недавно, буквально в 69-му році, в минулому столітті, знайшли на своїй території нафту. А до того часу вони були небагатою країною. Вони фактично бідували. І все, що вони могли знати про себе, що в неї країна смачної сельодки. Це був максимум їхньої самооцінки. Але коли вони знайшли нафту, раптом їхня економіка почала рухатися вгору. І знаєте, що я подумав? Браття, я думаю, що це може сьогодні стати таким натяком для вас. Норвегія знайшла нафту в 69-му році. Але нафта в надрах Норвегії була весь час. Ви навіть не здогадуєтеся, як багато ще є в вас закладено, чого ви поки що разом з Богом не відкрили. Дивіться завжди на Господа і з Господом на самого себе. Що там є? В кожній країні є щось своє. Ви скажете, а в Україні нема нафти. У нас зато є чорнозем, правда, браті і сестри? В тих країнах, де немає чорнозему, скажімо, в Єгипті, в них одна пустеля. На наш чорнозем подивишся, серце радується, на їхню пустелю, і розумієш, чого народ ізраїльський роптав там. Ну зато біля пустелі є море, а в тому морі рибки, може хтось бачив із вас. В них є щось своє. Бог для кожної нації, для кожного народу дав щось своє. І кожному служителю те, браття, запам'ятайте, саме те, що потрібно, щоб ви були успішними, Бог вам вже дав. Вам не потрібно чужого, у вас є ваше, і те, що Бог вам дав, зробить вас благословеним. Друга моя порада і друге моє благословення сьогодні для вас, щоб ви могли пізнавати своїх овець. Щоб ви пізнавали себе, але також пізнавали своїх овець. Христос сказав про себе як про доброго пастиря. Він сказав, я є пастир добрий, я знаю моїх овець, і вони знають мене. Досліджуйте, ким Бог поставив вас, що Бог заклав вас, але також досліджуйте, яких людей Бог вам довірив. Практикуйте, ось, знаєте, таке розрізнення. Ви різні, але і люди, яким ви служите, теж не однакові. В них є різне походження, в них різна ментальність, в них різний вік. І от, наприклад, Давид сьогодні є пастором підліткового регіону. Йому потрібно вивчити підлітків, яким він служить. Тому що, я вам скажу, підлітки і старші люди, вони дуже відрізняються. Знаєте, одне діло пасти вже овечку, яка вже щось трошки в житті побачила. А друге діло пасти ось цих баранців, які ще роги наточують один об одного. Це трошечки відрізняється. І йому доведеться вміщати їх. Ви скажете, ну, старші люди теж бувають непрості. Знаєте, я так пожартую, що для молодих баранців там одні проблеми, а старших свої блохи кусають, знаєте, в старших овечок. Там свої проблеми. Однак пройде час, і ти, пізнаючи молодих людей, ти, пізнаючи молодших, прийде такий момент, що будуть вони дорослішати. І це процес пізнання своїх овець, він ніколи не закінчиться. Бо приходять нові люди в церкву, і ті, хто є в церкві, змінюються. Я вам скажу, коли я був молодіжним служителем, коли я був молодіжним пастором, за 3 роки молодіжного служіння я був на 2 похоронах всього. Тому що фактично по моєму служінню я з цим не перетинався. І я не знав ні як вести себе, коли людина помирає, ні як бути з рідними і близькими. За останні 10 років ще вже пастор помісної церкви. Я тільки порахував, що я не просто був, а особисто провів більше 100 похорон. І мені довелося пізнавати, що це таке служити старшим людям, служити зрілим людям, служити людям, в яких проблеми не тільки в тому, як в молодих людей. Знаєте, в них найбільша проблема, я на нього подивилася, він на мене ні. Я оглянувся посмотреть, ну ви знаєте далі по тексту, не оглянулась ли вона, дуже часто вони цим страждають. І потім, коли ти дивишся, а в когось проблема, що він не може мати дітей, а в когось проблема, що в нього рідні близькі мають страшенний діагноз, а в когось проблема з важкими життєвими складнощами, і тобі доводиться розширяти постійно своє серце. Я хотів би сьогодні благословити вас, дорогі браття, хай ваше серце ніколи не стане старими міхами, які не здатні вже розширятися. Хай воно завжди буде гнучким. І перед Богом хай воно розширяється так, щоб вмістити абсолютно всіх. Я ніколи не забуду, як на рукопокладенні, коли наш старший єпископ рукопокладав мене разом з іншими служителями, він сказав нам, і ці слова засіли в мою пам'ять, він сказав, що Бог може провести через церкву багато людей, але лишаться в церкві будуть вашими вівцями тільки ті, хто лишаться в вашому серці. Хай Бог благословить, щоб ваше серце було таким гнучким, щоб воно тягнулося, щоб воно було здатне вмістити абсолютно всіх, кого Бог хоче вам довірити. І третє пізнання, яке я хочу вам побажати. Пізнавайте самі себе, пізнавайте своїх овець. Обов'язково пізнавайте Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, давати людям добрі поради можуть і світські консультанти. Вислуховувати людей можуть і психологи. Але тільки служителі Божої церкви
можуть показати людям справжній вихід, перевести їхній погляд з проблеми, з переживання, з трудності на Господа Ісуса Христа. Однак Біблія каже нам, що маю тільки, верніше, можу дати тільки те, що маю, те даю. Ви ніколи не зможете вказати людям на більше, ніж знаєте самі. Ви не зможете поділитися з людьми тим, що не близьке, або воно є рідним, не є особливим для вас кожного, зокрема. Через це постійно пізнавайте Господа в ваших молитвах, в вашому переживанні з ним в таємних кімнатах, в вашому служінні. Завжди відчувайте ось цю святу залежність від Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, є різниця, коли ти служиш, маючи пізнання Господа, і коли ти служиш просто тому, що служиш. Завжди є ця різниця. І як мінімум, може зовні воно не завжди видно, але сам завжди це відчуваєш. Знаєш, коли ти в благодаті Божій рухаєш, і коли ти десь цей контакт трошечки втратив, десь він занедбаний, цей контакт. Мені так подобається, недавно я чув притчу про одного монаха. Він працював в монастирі і пережив дуже близьку зустріч з Господом. Господь явився йому, себе відкрив, і його потім запитують, ну скажи, а як це було? Він описує і не може описати. Він каже, ну як, а що ти робив до цього? Він каже, ну до того, як я це пережив. Я копав города, я варив їсти для братії, я рубав дрова. Його каже, а тепер ти що робиш? Він каже, а тепер я копаю города, варю їсти, рубаю дрова. Подожди, а що змінилося? Він каже, не повірите, все змінилося. Роблю, вроді би, все те саме. А внутрішній настрій змінився. Чого? Бо є різниця. Коли ти робиш ту саму роботу, ту саму пасторську роботу, ти робиш це один, ти робиш це своїми силами, розраховуючи на себе. А друге діло, коли ти в пізнанні Господа це робиш. І ти прислухаєшся, послухаю, що скаже мені Господь. Куди Він мене направить? Яку пораду не я дам зі свого досвіду, а яку пораду мені через мене Господь дасть людині? О, це дуже і дуже цінно. І на завершення я хотів би поділитися одним відкриттям про Господа, з мого особистого пізнання, з моїх особистих відносин, яке я недавно отримав. І підсумовуючи, хотів би благословити цим також вас. Знаєте, недавно в моїй молитві, в моєму пізнанні Бога, я звернув увагу на місце, яке до цього читав десятки разів і знав на пам'ять. І думаю, браття, сестри, що і ви це місце Слова Божого знаєте на пам'ять. В Євангелії від Івана в 10 розділі Івангелія від Івана написано, покажіть, будь ласка, це слово нам на екрані, я є в 14 розділі, я є дорога і правда і життя. 14 розділ, 6 вірш. Я є дорога, правда і життя. Я вам скажу, читав, знав, і от недавно відкриваю це слово, проходжу вже, здається, пробігаю, я є дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Я раптом відчуваю від Господа потребу зупинитися. Я кажу, Господи, а що ти хочеш мені показати з цього місця, яке я стільки разів читав і стільки знав? І знаєте, що Бог звернув мою увагу? Я хочу з ним сьогодні поділитися з вами. Господь звернув мою увагу. Христос – дорога, правда і життя. І Бог мені сказав, яке із цих трьох понять важливіше? Я сказав, як, Господи? Ну як можна сказати, важливіше те, що Христос – дорога? Чи важливіше те, що Христос – правда? Чи важливіше те, що Христос – життя? Ну всі важливі, так? Ви згодні зі мною? Абсолютно всі важливі. І Бог мені проговорив, так от живи так і пам'ятай так, щоб ці речі йшли нерозривно. Бог показав мені, ніколи не розділяй правду і життя. Як тільки ти розділиш правду і життя, то буде біда. Знаєте, яка біда буде? Або ти почнеш жити не по правді, і є такі люди, і є такі служителі, які на цю біду попалися. Вони хочуть мати життя і життя з подостатком. Лишень у відриві від правди. Знаєте, чим закінчується? Закінчується падінням, розчаруванням, скандалом. Бо не можна в Христі розділяти Христос – то життя, і мої обітниці, і моє благословіння, і відірвати це від того, що Христос є правда. Є друга крайність – відірвати правду від життя. Не життя від правди, те, що закінчується скандалами, а правду від життя. І знаєте, що тоді буває? Тоді буває, коли люди відривають правду від життя. Вони правду знають, вони правду досліджують, у них отакі голови, вони за правду воюють. Ти слухаєш їх, а життя там немає. І хочеться сказати, якщо ти такий розумний, чого ти такий нещасний? Якщо ти такий розумний, ти так все знаєш, а чого ти говориш, а там немає любові? Чого твоя правда не навчила тебе жити? Чого ти від цього не став більше любити Бога і людей? Де милосердя? Де Христовий характер? Правда є, життя нема. Я замислився над цим і сказав, Господь, добре, ну,
плюс-мінус я це знав. І Бог показав мені ще одне. І на цьому, брат, я хотів би зосередитись і наголосити. І Христос сказав мені: добре, не відділяй правду від життя і життя від правди, але пам'ятай порядок. Не відділяй правду і життя від дороги. Я є спочатку дорога, правда і життя. І ви знаєте, коли я почав думати над цим, а що таке дорога? Ну, звичайно, це шлях, який Христос являє нам до Бога, до Отця. Це зрозуміло. Але що таке дорога, знаєте? Дорога – це щось, по чому треба йти. Я сьогодні хочу вас благословити. Ідіть по дорозі, якою є Ісус Христос. Знаєте, що таке іти? Іти – це не означає, що ти зразу будеш знати всю правду, і в тебе зразу життя стане таким, як треба. Но Христос не вимагає, Він не каже: я правда і життя. А Він каже: я дорога. Тобі доведеться пройти шлях. Це буде процес. В тебе, може, не все буде получатись. Ти не всю правду зразу будеш знати. І тебе не все в житті буде виходити ідеально. Но держись дороги. На цій дорозі ти знайдеш і правду, і життя. В тебе будуть приходити моменти, коли будуть опускатися руки. В тебе будуть приходити моменти, коли буде здаватися, що в тебе нічого не виходить. Просто тримайся цієї дороги. Продовжуй іти. Христос не сказав: я є фініш. Він сказав: я є дорога. Я сьогодні хотів би, щоб ви будете класти свою праву руку на Біблію і давати обіцянку служити Господу в тому сані, на який Він вас кличе, щоб ви могли просто прийняти рішення. Так, Господи, можливо, в мене не все виходить зараз, і, можливо, в мене не все буде виходити потім. Можливо, я не все знаю зараз і не все буду знати, але я присвячую себе бути вірним цій дорозі, на яку ти мене поставив. І крок за кроком разом із тобою іти аж до того часу, коли зможу в кінці сказати: шлях свій звершив, поприще своє закінчив, і тепер готується мені вінець правди. Дорогі служителі, ми будемо зараз слухати присягу, яку будуть давати сьогодні ті, хто будуть обіцяти Господу служити в тому сані, який Бог для них приготував. Отож, сьогодні ми покладемо Біблію, і на цю Біблію буде покладена їхня права рука. Вони будуть давати священну обіцянку перед Господом. І першим я хотів би запросити для священної присяги в сан диякона Савочку Давида Пилиповича. Давайте ми привітаємо. Я, Савочка Давид, добровільно приймаю сан диякона і обіцяю бути вірним Господу, Святій Біблії та Церкві. Обіцяю все своє життя, або наскільки мені доручено, в чистій та добрій совісті нести служіння. Свідчу про це перед Богом, Церквою та служителями. Амінь. Для священної присяги в сан диякона запрошується Копилов Андрій Володимирович. Я, Копилов Андрій, добровольно принимаю сан диакона и обещаю быть верным Господу, Святой Библии и Церкви. Обещаю всю свою жизнь, или насколько мне верено, в чистой и доброй совести нести служение. Свидетельствую об этом перед Богом, Церковью и служителями. Аминь. Для священной присяги в сан пастора запрошується Бальчус Давид Васильович. Я, Бальчус Давид, добровільно приймаю сан пастора і обіцяю бути вірним Господу, Святій Біблії та Церкві. Обіцяю все своє життя, або наскільки мені доручено, в чистій та добрій совісті нести служіння. Свідчу про це перед Богом, Церквою та служителями. Амінь. Для священної присяги в сан пастора запрошується Жаворонков Сергій Валерійович. Я, Жаворонков Сергей, добровольно принимаю сан пастора и обещаю быть верным Господу, Святой Библии и Церкви. Обещаю всю жизнь, или насколько мне верено, в чистой и доброй совести нести служение. Свидетельствую об этом перед Богом, Церковью и служителями. Аминь. Аминь. Давайте мы поднимемся, мы будем завершивать молитву рукопокладення. Служителі, хотів би попросити схилити свої коліна, і ми будемо молитися, благословляти. Давайте ми простягнемо свої руки. Помазуємо оливою, посвячуючи сан диякона. Амінь.
помазуємо оливою, посвячуючи в сан диякона. Амінь. Помазуємо оливою, посвячуючи в сан пастора. Амінь. Помазуємо оливою, посвячуючи в сан пастора. Амінь. Рукополагаю в сан диякона во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Рукополагаю сан диякона во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Рукополагаю сан пастора во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Рукополагаю сан пастора в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І звершимо молитву за них. Господь, ми всією церквою, всіма служителями сьогодні представляємо дорогих наших дияконів і пастирів Тобі. Боже наш, ми призиваємо Твоє благословіння на них. Господи, вели на них дари Твої. Помаж їх Духом Святим. Хай вони отримують відкриття через Слово Твоє. Хай вони отримують відкриття в сновидіннях. Хай вони пророкують во ім'я Ісуса Христа. Хай коли вони скажуть Слово Твоє, воно буде сильним, як молот, як меч. Хай вони, Господь, кладуть руки, і люди зціляються. Хай вони провозглашають слово, і люди звільняються во ім'я Ісуса Христа. І найголовніше, хай серце їхнє розшириться, і туди вмістяться десятки, сотні, тисячі людей во ім'я Ісуса Христа. І сьогодні, Господь, ми їх рукополагаємо і благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Господу. Можна піднятися. Дорогі служителі, ви можете підвестися. І сьогодні ми раді представити служителів, рукопокладених в сан диякона, в сан пастора. Давайте Господу віддамо велику славу, честь і хвалу. Господь достойний. Ми будемо вручати подарунки для привітання. І так, Жаворонков Сергій Валерійович. Квіти, свідоцтво про рукопокладення. Червоний шарф. Будь ласка. Бачу, Давид Васильович, оплески. Савочка Давид Пилипович. І Копилов Андрій Володимирович. Вся слава, честь і хвала нашому Господу Ісусу Христу. Дорогі наші брати, ми вас вітаємо, поздоровляємо. І тепер під наші оплески, рукопокладені служителі, браті і сестри, давайте ми будемо оплесками благословляти. Можуть проходити до залу, хай ім'я Господнє буде благословене. Ще більше слави для нашого Господа.